Активісти та екологи б'ють на сполох, адже у Вінниці масово ріжуть дерева. Нещадна обрізка торкнулась не тільки аварійних та хворих дерев, але й здорових насаджень. Руслана Кравченка вже довгий час воює з комунальниками, але самотужки впоратись екологічним безладдям для жінки місія занадто складна. Зараз буквально от почали цього року зрізати масово дерева. Але ви розумієте, що помимо іменно аварійних дерев зрізають і живі дерева, гарні. Про це залогається не мешкають. Тому дуже прошу звернути увагу. Голова Вінницької обласної організації «Зелений світ» переконує, що обрізане дерево – це на 50% вбите, бо виживають із таких далеко не всі рослини. На жаль, їм так вигідніше. Прийшов, пообрубав, одним махом дерево залишив одні штурпаки і все. А там вийшов дерево, не вийшов, їх це не хвилює. Наша комунальна служба фактично вбиває ці дерева, тому що коли вона обрізає, залишає один стовбур, вона залишає йому 50 шансів вижити, а може ще й менше. Естетичну красу нашого європейського міста заполонили скручені, скалічені й засохлі дерева. За останні роки ці рослини перетворили на монстрів. Ані краси, ані здоров'я. Хоча деякі з них ще намагаються навесні зазеленіти. Можна звернути увагу на дерева, які стоять по Вінничанам така псевдоестетика не до вподоби. Кажуть, некрасиво, адже дерево має бути схожим на дерево, а не на електричний стовп. Ну, а ще то з одної сторони знаєш, що на голову тобі нічого не впаде. Чи гарно це, то це не гарно, звісно. Але деякі жаліють дерева. Кажуть, обрізка – то варварство. Нам завжди жалко дерева, правда? Да! Дуже шкода. Вони природу не люблять. Я не знаю, чи люблять, чи не люблять, але це такий варварський звичай. Завжди здається, боже мій, вони не зможуть відновитися. По вулиці Князів Коріатовичів одні сухі штурпаки. Більшість дерев просто всохла після цієї варварської обрізки. Помітно, що їх і справді обстругали майже до самісінького стовбура. На який вже 70% лип посохли. Ці обрізані лишені одні стовбури, вони вже вбиті. У постанові Кабінету міністрів України 559 зазначено, що дерево вважають пошкодженим до ступеня припинення росту, тоді йому обрізають половину крони. Така собі примусова евтаназія для рослини. Вочевидь, саме цього добиваються комунальники. А передбачена є така постанова в них, 559-та, яка встановлює пошкодження дерева до припинення росту. Це тоді, коли вже дерево зносить більше, ніж пів крони. Це вже дерево. Фактично гине після цього. Попадає в зрізи голови, і там з'являються грибки. Заступник начальника відділу екоінспекції розповідає, що існують три види обрізки, які проводять ранньою весною або восени після опалого листя, то аж ніяк не взимку, в люті морози. Дивіться, ну є три види обрізки дерев, не? Формувальний, санітарний і омоложувальний. Зазвичай омоложувальний і формувальний проводяться це або ранньою весною, або осінь після опадання листя. Санітарний проводиться протягом вегетаційного періоду, тобто коли листя на деревах, бо там виключно обрізаються сухі гілля. Кожен вид обрізки має відповідні норми, яких варто дотримуватись під час чистки дерева, каже фахівець. Санітарна, омолажуюча і формовочна. Санітарна обрізка дерев повинна проводитись раз в рік, але відрізуються від дерева підсохлі гілки 1-2, не більше. Омолажуюча обрізка дерев обрізається не більше 55% гілок і по довжині, не більше 50% самої гілки. І теж вона проводиться на протязі 2-3 років. І формовочна, але там теж спеціально обрізається тільки не більше 50% самої довжини самої гілки. Для того, щоб здійснювати обрізні роботи, комунальні установи повинні мати при собі ордер, на підставі якого й проводити чистку. Ну дивіться, якщо є акт обстеження зелених насаджень, після чого виписується ордер, так, на обрізку або на видалення зелених насаджень, то в цьому ордері є на підставі ордер виписаний на підставі наказу, який дає міська рада, які є департаменти по благоустрою. Так? Там зазначається, хто відповідальний. Да? Звичайно, громадяни звертаються, там, де документів нема, ми виїжджаємо, фіксуємо. Якщо нема осіб, направляємо для встановлення до правоохоронних органів. А якщо є громадяни, то ми їх штрафуємо.
складаємо адмінпротоколи. Але попри офіційну систему, вінницькі комунальні служби пристосувалися ухилятися від відповідальності, тим самим порушуючи не тільки норми, але й закон. За незаконне вирубування або пошкодження зелених насаджень передбачено настання кримінальної адміністративної відповідальності. Найголовнішим в цьому випадку є факт того, що підприємство, установа, організація або їх посадова особа вирубувала, знищувала або пошкоджувала дерева, не маючи на те відповідної документації. Взагалі, якщо брати положення чинного законодавства, а саме накази Міністерства екології, інших установ та відомств, які займаються цим регулюванням, там вказано, якщо в ордері не наведено чіткий порядок визначення пошкодження дерев, їх форма, кількість дерев, де вони знаходяться, на якій вулиці, то в такому випадку документ не відповідає дійсності. Чи приємно віничанам жити серед мів? Звісно, ні. Але чиновникам та комунальникам байдуже. Немов би вони не з цієї планети. Немов би й не їхні діти будуть дихати смогом, а свіжим повітрям. Народний контроль закликає чиновників берегти насадження і підтримує громаду у боротьбі за кожне дерево. І що попри ці проблеми у Вінниці, і так достатньо екологічного лиха. Анастасія Клименко, Сергій Вишньовський, Народний контроль, Вінниччина.